7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двох українських військових поранено минулої доби на Донбасі. Такі дані штабу операції об'єднаних сил на 18-ту годину. Окупанти 11 разів відкривали вогонь по наших позиціях, стріляли з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Під ворожі атаки потрапили позиції поблизу Пісків, Новотроїцького, Богданівки, Гнутового, Водяного та Лебединського. Напередодні на передовій відзначили День захисника України. Навіть попри складну ситуацію, знайшли час для урочистостей. Руслан Сміщук розкаже більше. Центр Маріуполя. Тут свято захисника України відзначили, певно, наймасштабніше на всій прифронтовій території Донбасу. Лінія фронту за якихось 15 кілометрів. 5 років назад ніхто не мав думки, що хтось прийде до нас з війною. Дякую добровольцям, які в перші дні взяли до рук зброю та зупинили агресора. Дякую волонтерам, які з низин підняли не тільки Збройні Сили України, але й інші військові формування. В інших прифронтових містах також вітали українських захисників. В Курахову учні поздоровили українських воїнів. Я хочу їх поздравити з Днем захисника і пожелати їм успіху. Хочу їм побажати терпіння, щоб вони перемогли ворогів і щоб повернулися додому живими. Представники Збройних сил, що називається, у відповідь влаштували святкові заходи. Подібні заходи проводяться постійно для того, щоб дітям привити почуття належності до великої когорти захисників України. Вони і є наші захисники також, тому що вже сьогодні вони дбають про те, щоб у майбутньому наша країна була процвітаючою, незалежною і вільною. Ну а на самому нулі, попри свято, військові продовжують боронити кордони. Так, під Донецьком бойовики активно використовують вибухівку. Швидше за все, для зведення нових укріплень. Підриви там у них йдуть. А що вони там підривають, чи мінірують, чи окопи копають. Ну, а так, тяжелої техніки не чутно. Ну, стрілкотня мелка працює. Ночі крупна РПГ не розстріляє. А так... СПГ іначе буває іноді, ну, в основному мілка стрілкотня, провокація в нашу сторону. Руслан Сміщук, Богдан Саврузький та Ігор Щепет. Подробиці телеканал Інтер. 91 особа, серед них одна дитина, залишається у медичних закладах Прилук та Парафіївки. Це ті, кого евакуювали внаслідок пожежі на складах боєприпасів поблизу Ічні. Про це повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Рятувальники очистили від вибухонебезпечних предметів 21 населений пункт. Досі без газопостачання лишаються понад 3,5 тисячі помешкань у 8 селах. Нагадаю, вибухи на 6-му арсеналі Міноборони почалися в ніч проти 9 жовтня. Упродовж доби з 16-кілометрової зони евакуювали 12,5 тисяч людей. Силові відомства підозрюють диверсію на складах і припускають, що на арсеналі було закладено вибухівку. Окупаційна влада Криму відпустила члена екіпажу судна ЯМК 0041 Геннадія Отичка. Про це повідомила уповноважена з прав людини Людмила Денісова на своїй сторінці у Фейсбуці. В Отичка померла мати, тож український омбудсмен звернулася до російського колеги відпустити моряка до Очакова на похорон. Водночас Денісова зауважила, що Отичко повернувся на материкову частину України назавжди. За її словами, окупаційна влада відпустила українського моряка, не висунувши умов. Нагадаю, українське судно ЯМК 0041 російські прикордонники затримали 4 травня в Чорному морі біля мису Тарханкут. Судно і екіпаж із 5 громадян України доставили на територію анексованого Криму. На Прикарпатті просто на ходу спалахнув локомотив потяга Коломия Івано-Франківськ. Цей випадок не єдиний. Поїзди горять дедалі частіше. І не лише в Івано-Франківську. Наші кореспонденти проінспектували технічний стан залізничного транспорту. Залізничний вокзал Івано-Франківська. Переповнені приміські потяги з'їжджаються від рання. Ось цей прибув зі Стрия. Два вагони і сотні пасажирів. На роботу люди їхали в темряві. Ужасно. А чому? То як чому? 4 години 100 кілометрів. А чому темно в поїзді? Тому що нема світла, такі поїзди. Зайдіть, подивіться вагони.
цим залізничним раритетом 70-х щоденно добираються до обласного центру пасажири з міста Галич. Люди скаржаться, їхати потягом тяжко, сморить і бруд. Вікна в вагонах не відчиняються, влітку спекотно, а взимку холодно. Минулої зими від станції Дубівці до станції Бурштин поїзд їхав повністю з відкритими дверима. Взагалі дубак такий страшенний. Та найгірше бідкаються пасажири. Їхати такими поїздами стає небезпечно. Ризикують випасти, оскільки двері поламані або постраждали через пожежу. На станції Бурштин був поїзд загорівся. Повністю евакуйовували людей, все та як це. Не знаю, не було ні вогасників, ні вогнегасників, ні нічого. Вони в машинному відділенні є бочка з водою, вони просто водою душили. Спалахнув кілька днів тому і цей старенький дизель, що прямував до Коломиї. З засобами пожежогасіння вагони не оснащені. Приміський поїзд Івано-Франківськ-Коломия. Старенькі вагони із брудними вікнами, зачиненими наглухо. Ми пройшлися вагонами, але вогнегасники у жодному так і не знайшли. Що робити пасажирам, коли цей поїзд раптом займеться? Схоже, безпека тут – це виключно проблема самих людей. В моторно-вагонному депо запевняють, вогнегасники в потязі є і не один. А побачити ми їх не змогли, бо, мовляв, усі вони в кабіні машиніста. Але туди нас не пустили. Є на локомотиві 6 вогнегасників на одній секції, 6 вогнегасників на другій секції. Крім того, є ще пожежна установка, яка використовується на локомотиві. А щодо комфорту в вагонах, залізничники просто розводять руками. Мовляв, грошей немає навіть на заміну запчастин. Та роки тому держава переклала фінансування приміського залізничного транспорту на місцеві бюджети, а там виділяти кошти не поспішають. У бюджетах передбачено 1 236 000 з 9 угод з 25. А витрат станом на сьогодні вже є на 6 746 000. І відповідно до цього немає можливості ні закупити запчастини, ні закупити паливно-мастивні матеріали належним чином, відремонтувати рухомий склад. Тому на покращення умов пасажирам сподіватися найближчим часом не варто. Жанна Тучак, Зіновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Євросоюз запровадить новий режим санкцій через застосування хімзброї. Рішення, ініціаторами якого виступили Британія та Франція, мають затвердити сьогодні на засіданні Ради з іноземних питань ЄС у Люксембурзі, а обговорили його напередодні в Лондоні міністри закордонних справ Польщі, Чехії, Угорщини, Словаччини, Хорватії та Румунії. Для осіб, причетних до застосування хімічної зброї, зокрема, пропонують заборонити в'їзд в ЄС та заморозити їхні рахунки. Нагадаю, в застосуванні хімзброї проти сил опозиції та мирних громадян не раз звинувачували режим Асада, якого підтримує Росія. Дамаск та Москва усе заперечують. Провалом обернулися вибори до баварського парламенту для союзників Ангели Меркель. Про те, що Християнсько-соціальний союз Хорста Зеєхоферта отримав найбільше голосів на виборах до місцевого парламенту, він втратив абсолютну більшість. За даними екзит-полів, їхній результат 37,7%. Це на понад 12% менше порівняно з попередніми виборами. Через такі результати дехто з експертів навіть прогнозує ймовірність відставки уряду Меркель. Стрілянина в американському штаті Техас. Посварилися родичі на дні народження однорічної дитини. Четверо людей загинули. Це дідусь і троє його онуків. Усі з однієї родини. І ще п'ятеро осіб отримали поранення. Двох підозрюваних заарештували. Це 37-річний батько дитини-іменинника та 20-річний родич з іншого боку. У німецькій землі Гасен легкомоторний літак в'їхав у натовп. Щонайменше троє людей загинули, серед них дитина. Восьмеро травмовані. Люди саме стояли на узбіччі з літно-посадкової смуги. Пілотові не вдалося з першого разу посадити літак, і він пішов на друге коло. Та не встиг набрати висоту і зачепив крилом глядачів. Шторм Леслі вже дістався півночі Іспанії. В країну він приніс дощі та сильні вітри. Синоптики попереджають про повені. Буревій Леслі прийшов з Атлантичного океану і першою накрив Португалію. Через негоду там 27 людей отримали травми, 300 тисяч залишилися без світла. Швидкість зомбі-шторму, так його охрестили місцеві ЗМІ, вже сягнула 180 кілометрів на годину. Вітер потрощив будинки, поламав щонайменше 1000 дерев, повалені стовбури заблокували рух на дорогах та автомагістралях. Тепер надзвичайники борються із наслідками цієї стихії. І дві людини загинули через шторм Калум у британському Вельсі. Сильні дощі залили вулиці та спричинили суви ґрунту. Через повені підтопило будинки, десятки дерев поламані. У Кармартині, що найбільше постраждав від стихії, водою змило отару овець. Шторм Калум вирує в регіоні вже четвертий день.
Швидкість вітру сягає понад 100 кілометрів за годину. Ну і поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді і побачимося. До зустрічі.